Команда народного депутата від Чернігівщини Валерія Дубіля продовжує втілювати у життя програму Юлії Тимошенко «Здоров'я нації». Наразі у сільські ФАПи та амбулаторії, а також лікарні області надходить життєво необхідна медична техніка для допомоги хворим на COVID-19. Вже передано понад 2000 пульсоксиметрів та 200 кисневих концентраторів. У нас ФАПи, амбулаторії, районні лікарні забезпечені слабо. Так як я сам перехворів особисто два рази ковідом, і розумію, що це таке. І розумію, що в нас в селі наші батьки, дідусі спочатку відносилися це до цього. Ну, температура, пішли там поратися, пішли там до курей, пішли там до худоби, не розуміючи, що це хвороба, насправді вона хвороба дуже страшна. Днями представники батьківщини передали в Корюківку та Холми оксигенатори та пульсоксиметри. Важливе обладнання в боротьбі з пандемією. Кожне ОТГ вручаємо від політичної сили. От Юля Володимирівна, це проєкт Валерій Олександрович Дубіль. Ми передаємо вам кисневі концентратори, щоб хоч якось допомогти в боротьбі з ковідом, і пульсоксиметри. При нагоді будемо і при можливості, і інше обладнання передавати. Пік третьої хвилі коронавірусу у Корюківці пережили, але у медзакладі ще перебуває чимало важкохворих, які потребують кисневої підтримки. Та й техніка виходить з ладу через навантаження. Тому нове обладнання для місцевої лікарні – вкрай важливе. Кількість зменшується, але ті, хто перебувають на стаціонарному лікуванні, важкі. І, скажімо так, концентратори для тих, хто середньої важкості, вони дуже важливі, тому що вони також виходять з строю. Раду зустріли команду Валерія Дубіля у Холмах. Медики вдячні за системну підтримку їх закладу і медобладнанням, і побутовою технікою. Не одна друга політична сила нас так не балує такими подарунками приємними, як батьківщина. Сьогодні дівчата якраз... Давай згадувати, хто що подарував, виявилося, що скільки батьківщина. Новий оксигенатор та пульсоксиметри допоможуть у лікуванні, переконані медики. Ще у громаді попрохали допомогти у придбанні для місцевої лікарні лабораторії, де б холминці змогли здати аналізи і швидко отримати їх результати, а не витрачати час і сили на важкі поїздки до інших медичних закладів.